24 грудня. Сьогодні церква згадує преподобного Даниїла Стовпника. Преподобний Даниїл Стовпник народився в Месопотамії, поблизу Самосати, на другому боці Єфрата, в селі Вітара. У 12 років Даниїл покидає свій дім і батьків та йде до монастиря, розміщеного за кілька миль. Ігумен не хотів його прийняти, бо боявся, що хлопець не перенесе труднощів нашого життя, але поступився проханню братії. Коли батьки Даниїла довідалися, де він перебуває, то прийшли до нього і уділили йому своє благословення. А ігумен при них дав йому монашу одежу. На самоті святий Даниїл прожив 9 літ. А потім, пізнавши Божу волю, попросив свого приятеля Марка побудувати йому стовп. Зійшов на нього і став наслідувати життя святого Симеона Стовпника. Відбулося це у 459 році. Коли помер великий подвижник, стовп його стояв на ґрунті одного чоловіка, що називався Геласій. І той хотів, щоб святий Даниїл залишив це місце, хоч стовп йому жодним чином не перешкоджав. Святий, послухавши його волю, став злізати. Та коли Геласій побачив ноги преподобного, вкриті ранами від постійного стояння, то зворушилося його серце. І він попросив святого, щоб лишився на стовпі. І навіть сам побудував інший, вищий стовп, на який святий слуга Божий ступив 463 року. Бог поблагословив подвиг святого Даниїла і наділив його духом прозорливості, силою оздоровляти хворих та проганяти злих духів. Дорогі в Христі, брати та сестри, бачимо, яку велику жертву пішов святий Даниїл, стовпник у своєму житті. Стільки років прожити на стовпі, зректися всіх зручностей і славити в такий спосіб Бога досить непросто. Тому в нашому житті теж є багато таких моментів, які нам даються нелегко і непросто. Але просімо Бога для нас витривалості, мужності на те, щоб гідно своїм життям славити Його.